Чуть сахара крохи всип на дрожжі, щоб було. Покучать будеш ли дрожжі. Конечно, і молока немножко вже. Тоже чи кружечку так. Ну, молоко ули кружечки і сюди. Вилємо туди молока, нальємо і вилємо дрожжі. Хватить. Слухай, ну нема на чим не змішати, нехай немножко добре. Добре. Чи я ті буду розмішати? Давай вже ходімо, да будемо. Виливай дрожжі. Бери молоко, сип крохи цукру, ще добавий, посолі. Соль. Щепотку. Щепотку солі всип. Ще молоко. Добавляй. Усе я ти Ну, добавила. а того літра виливай. Давай, соль. Ну, треба десь там не тій коровайниці, що ми сити. Давай трохи розчинимо ми самі, а вони вже потім підійдуть. Поки ми ще. Ми де не повспівали, що ми вправляються. Навірно, таки ще, що вечір треба жувати. Ну, бери ложки, висипай муку, насипай. Ще кришечку, ще. Ну, мой хватить поки. Ти розсипали. Так я ще робиш, що воно ж. Всегда більше розсипеться на солі. Я думаю, що хватить. Дивимось. Зараз я ще розмішаю і буду. Ставимо тут коб. Де наші ті коровайнички? Що ж вони де так запознилися? Ходіте, бо ж треба вже мисити. Коровай же ж де? Ну, давай біжимо, йдемо. Ну так що ж? Давай. Добрий день в хату вам. Добрий день, добрий день. Беріться, давайте Бога помолимося, да, треба починати мисити коровая. Ну хто самий старіший у нас? Ганна Даніловна, давай. Помолися. Стань добре Сына туди. Святого Духа. Аминь. Отче наш, же иси на небесе, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле хлеб наш насущный, дай же нам днес, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не веди на свое искушение, но избави нас от лукавого. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, ныне и присно во веки веков. Аминь. Ну, Давайте, Ну то з Богом руки вже, давайте обмотуйте. далі. Можна і червону. Добре, червоне ще. О, О, беріть. дезінфекція добра. Оля, то бери ще ж і в короваю лист. Сип хрещу на муку. Ще волємо коровай 100 грам, щоб був пишний да смачний. Да. Тако високо А вирос. коровайницям теж ж крохи дати, щоб Обязательно. ж місили. Я вже вам не дам не або поп'янієте. Ой, А коровая треба добре вимісити. Ну, удався наш коровай, да був високий такий, да удався. Дай Боже. Ну, будьте здорові. Ой, ніхто не вигадає, що в нашим короває цебер води, криничне є шанок муки, пшеничне є цебер води, із криниці шанок муки, із пшениці. Пождіть, ще ж яйця треба побити да посолили добре, як Цукру добре. насипте, щоб Ну, на цукру насипте. Ну, Христо, насип, сип, Кружку сип, щоб було солодко. солодко, було солодко. Та солі ще підсипте. Щоб жизнь медом не казалася. Нехай знає, що ще і сіль буває. Буває. Да. буває жизнь.
Довго треба жити, а всяк буває. Все-таки в короваї цукор все одно. Ай, то як же ж насиплете солі трохи, то буде приятний запах. Да. Я таке життя молодий буде. Солоденька, да добре. Муку. Ну, Ні, муки вже ли вже, нехай мисять дівки коровай, бо О, буде Чи є то жона коровай месила, шовком золотом рукава наше. Іванкова жона коровай месила, шовком золотом рукава наше. Оля, ти ж не товчи пальцами не товчи, бо буде жінка колюча. Оге кулачками, та й оге того пальця великого теж хаваю в кулаки. Треба, вона ще ж молода, ще на замуж вийшла, що ж вона то знає, треба треба навчити. підказати, подучити. Ну, за руки не виймайте із коровая, із кістра, бо вниз це у нас не перервалося, щоб усе було на добре. Так, прожили всю життя у парі, не треба руки виймати, поки Добре, не за носите. місяць. Ой, мусінька, ще лаїм треба гарилки, бо ні що слабо. Ох, ні, хватить. Ще довгий процес, ще поки за місяць, то готовий потомитися. Не Хватить. поете є добре, вимислюйте. Ой, ніхто не вгадає, що в нашем коровається берводе, криничне шанок моке, пшеничне це берводе, із криниці шанок моке, із пшениці. Треба мисити, Трошка щоб ще рук я. не одривався. Не брався за руки. За руки не брався, не виймайте руки. Не мніга, що він розумнець. Да виворочуйте трохи його. Він добре місці. Вона ще до нас у рот прийшла, нехай учиться. А як вона думала? Молода невістка, та й Замисить одного коровая, другого, поки до роду на пару короває і буде отлічна коровайниця. Чи є ж то жона коровай месила, шовком золотом рукава наше. Іванкова жона коровай месила, шовком золотом рукава наше. Хто-то тобі, Маруся, геть такого каптана хорошого вийшов. Хто? Тепер Сама рукодільниця. Да, не оці кровки, то тобі достався. Ну, я не доробила оцю кромки, але я доробила кришку. Ну, хороший, от хороший. У мене цукровка була рукодільниця, теж добра. Ну, то, Вміла все. І шити, і вишивати, і все. На руки трохи їм дам. ну, нашої молодої теж придано хороше є. Ну, побачимо, що там за придане є. Ну, Давай, там потім там перекинемося. люди добрі, хороші, то дав би нам дуже добру невісту. Ой, ніхто не вгадає, що в нашем коровається берводе, криничне шанок моке, пшеничне це берводе, із пшениці шанок моке, із пшениці. Ну що, закручувайте вже. Добре, вже все вимісили від краєю, вже добре, Оля. Стає вже й до рук не липне. Хватить вже покажите, тут і попотіли. Не, добре, ну побудався. Повикручувай, Ліда, повикручувай. Ти ж хрещена, повикручувай добре. Оля, пустину, нехай повикручуває. Держи. Це приберемо. Ставте, нехай тут ходить. Тісто може. Ну, а ви те ходіте, будете руки мити. Мийте ручки, коровайнички, дай на вишеньки літе. Коб вишеньки родилися, наші діти любилися. Ми
вишеньки, де на вишеньки літе, коб вишеньки родилися, наші діти любилися. Беріть. Ну беріть, несите. Несіть на вулицю, да на вишеньку високо. На плодове деревня до високо. Мийте ручки, коровайнички, де на вишеньки літе, коб вишеньки родилися, наші діти любилися. Мийте ручки, коровайнички, де на вишеньки літе, коб вишеньки родилися, наші діти любилися. Самі миленькі, що я кончила смока, пшениці не намили, помолить його рука. Не журися моє серце, не журися ти за все, милий змили всю пшеницю, ще й додому принесе. А млин крутиться, ой крутиться, крутиться, а мій милий журиться, ой журиться, журиться. А млин крутиться, ой крутиться, крутиться, а мій милий журиться, ой журиться, журиться. Зажурився мій миленький, що дровей у нас нема, ой ніхто не сподівався, що затягнеться зима. Не журися моє серце, я піду завтра у ліс, поморгаю, веснikowy буде року цілий весь. А млин крутиться, ой крутиться, крутиться, а мій милий журиться, ой журиться, журиться. Зажурився мій миленький, що в нас дівчина потекла, ой ніхто не сподівався, що проломиться тира. Не журися моє серце, ходить лихом я саме, робить помер для мені діжку, навіть грошей не возьме. А млин крутиться, ой крутиться, крутиться, а мій милий журиться, ой журиться, журиться. А млин крутиться, ой крутиться, крутиться, а мій милий журиться, ой журиться, журиться. Зажурився мій миленький, що я вельми молода, а у мого чоловіка вже сивіє борода. Не журися моє серце, я люблю тебе безмежно, туди піду я замуж, коли ти вже будеш. А млин крутиться, ой крутиться, крутиться, а мій милий журиться, ой журиться, журиться. А млин крутиться, ой крутиться, крутиться, а мій милий журиться, ой журиться, журиться. А млин крутиться, ой крутиться, крутиться, а мій милий журиться, ой журиться, журиться. А млин крутиться, ой крутиться, крутиться, а мій милий журиться, ой журиться, журиться. Ой, гаю, а ми гаю, гаю зелененький, що й на тобі гаю, дай листочку нема. Що й на тобі гаю, дай листочку нема. Листочку немає, вітюрне колише, щоб брат до сестринки, дай часто, часто письма пише, щоб брат до сестринки.
часто письма пиш. Ой, пише, ви не пише, а в письмах питає, чи привикла сестра, даючу у чужому краї, чи привикла сестра, даючу у чужому краї. Ой, ще не привикло, мушу привикати, я розкоші росла, а тепер треба горе знать. Я розкоші росла, а тепер треба горе знать. Що ти муку не принесла? Там, Де може туди? А це вже все виймає, так? виймаю все, хай качаю. За сонцем. Ти напиш. Через новые сіни триянки летіли, ой, летіли, де на курки сіли, де питали, чи корова я їбали, ой, ще не їбали, воно так спочивали, ой, гибнєте, дай світочки радіти по краям, сирне масло всередину, долю щастя. Все, став, ложи, нехай підходить, хорошенько покрути його. І за сонечком, як був рівненький. Щоб було хорошенько. Став, нехай. Де пазика? Натіжно. Дивіться на косу, на барильця. Половини, чи то як то кілька його. Качайте барильця. І ще поляж посильніше. Ой, я пишу розмінь. Потім зробимо барильця, то вирішає коровайниця небесе, де сиділа небесе, де сиділа по посадю, ходила по посадю, ходила, цвіте калин, не ломила, цвіте калин, не ломила корова, я родила. Кричайте, дівчатки, беріть отаку воду, розкотювайте, воно ком не порвалося. Котітиком не порвалося. Воно, бачиш, Да, назад. де товще є, да, то тамочка. Через нові сіни триянки летіли, ой, летіли, дай на покоті сіли, дай питали,
Ой, вечір, вечір, коровай не пей, що не вечір начнеться, коровай спече. Іванкова мати ще й молода, я як овенеться, коровай спече. Не сильно нехай опікають самочка вже дівчата, ще одну шишечку. Ой, де ж тая коровайниця, що була, да нехай іде, да позичає помило. Ой, де ж тая коровайниця, що хати, да нехай іде, да позичає лопати. Оля, чи вже там готова? Готова піч? Було готове, несіть коровай, де будемо сажати. Бери. Ну, ходімо. О, вже вигребла добре жар, не пригорить коровай. Ну, добре. Помилом там помила крохи, щоб чисто було. Помила чистота. Ну, то добре, аби. То несіть вже коровая. Неси коровая. Отця і Сина Святого Духа, амінь, дай Боже вже. Побудався, да хороший. Рости короваю, вишитого гаю, вишитиє пече, кобуло штиром легче, кобуло штиром легче, коровая стерегче. Ну, не дай, нехай дасть бихове. Да, то до всяких, щоб все добре було. Приємко б не охолола піч наша. Ну, да люхто ще, Оля, люхто трохи Да, я прикрий. мить вище трошки. Оля, де там твої дівки? Дівочки, чи ви те вже готові? Давайте вже хочуть ходити, квіти робити. Ходіте. Ой, заходьте он де вода. Ходіть, боже, ми вас і Ну. так заждалися. Ходіте, садіться, кучина. Бо вже сонце високо, а в нас ще Давайте, квіти бо ми не вже старі, ми роблено. не вміємо, як ви таке робити. А от і молоденькі, да по-своєму, бо треба, щоб молодеї робили квіти. Ну, беріть он де жовтеньке, як об сонечко було. Беріть червоний надто хороший. Та обрізайте огірка, во. Покажіть, що буде тут. Ми вже трохи вам поможемо тут. Давайте я не Нічого не виходить. Не виходить. Дивіться, як я роблю. О, бачиш? Завернула, викрутила, завернула. Не бийся, воно не порветься. Раз, Так, Владимировна, дай мені. Я не понимаю, як ви так красиво делаете. Я тобі зараз покажу, навчу тебе. Завернула. Ще завернула. А може, хай би, поки дівчата квіти роблять, то хай би мої молодиці в'язали ов'яз до шишок, то було б худше би. Ну, не треба. Ну що, получається? Ну все, получиться. О, да вже і в'язати. Яна, ти держи, он де була, на тітки Зої, шишечку. Так, шишечку держи. А я буду робити. Ой, дайте мені голку, ой, дайте мені голку, ще не точку, шовку, пришити квіточку, зеленого бервіночку, перешая коровайниця небесе, де сиділа небесе, де сиділа попод саддю ходила, попод саддю ходила, цвіте калина
хороший вирос. Та вирос такий великий, що ось це прийдеться мою розбирати. Як тут нам буде, не знаю, і печі шкода, і Треба мусить вийняти ковалей. треба. Давай ковалей Ну, будемо. ви нам вже помогли б кроме. Давайте. Ой, де ж ти є ковалі, ой, де ж ти є ковалі, що железне є сокири, да нехай ідуть печеробають, да нехай ідуть печеробають, корова виймають. Ой, де ж ти є ковалі, ой, де ж ти є ковалі, що железне є сокири, да нехай ідуть печеробають, да нехай ідуть печеробають, корова виймають. Бач, нема, ще треба раз звати. Ой, де ж ти є ковалі, ой, де ж ти є ковалі, що железне є сокири, да нехай ідуть печеробають, да нехай ідуть печеробають, корова виймають. Ідуть уже Добрий вечір вам у хату! Добрий, добрий. А де ж то ви так довго були? Ну, чи ви те нас звали тут? Звали І що ж ми вас. чули, що звали? Пекли ми коровая, да я такий вирос, подивись, який хороство да високий. Да, хочемо, помогли нам виняти з А, ну то побач, який коровай хороший. Треба акуратно Як вам допомогти? Ну, ми... У нас є інструмент, зараз ми побачимо її. Треба, знаєте що, устці розібрати трохи. А що таке? Нам не треба устя розбирати. Так. Бо зробиш нам так, щоб у колядю жінка породилась, Піч розвалилася. А в колядю жінка породилася, як то ми будемо безпечні? Весілля ж Ну, у нас. так, А як і по-другому? звала, ми по-другому не вміємо. Ви йдіть під халяру, як не вмієте. О, то бач, Ідіть, звали. ідіть. Ну, не треба, то не треба, то ходім. Куди? А ми будемо коропати звати. А такі ж на дорогу. А чого? А, то ще ж по 100 грам. А, ну то давайте. Такі ж давайте по 100 грам. Да То поблагослови. дай Бог, щоб у вас їх молодих усе було хороше, да щоб вони живі да здорові, да коби вас не забували. Спасибо. Ну давай, Сашка, добре. Зоя, ще й тобі ж настроїлася. А кому Милина, да, хороша я горілка. Та давай. хватить уже з вас тут. Ні, нехай ще й такі ж. А ми можемо остатися. А, Так трохи ж линика брикали молодий. Здорові, хай брикають. Хай брикають. Набрикали, що Ну, добавляйте. Ну, а ми будемо Весіллі коропати. вже горілка рікою лється, топіти вже дайте. Налетіли коропати, налетіли коропати, стали печко лопати, стали печко лопати, стали печко лопати, корова я виймати. Отакі Коротше, всі хороші. причавила, але вже ж Ну, не ми- виняла, не розвалила. Такі хороші. Такі. Ой, бояю пече, ой, бояю пече, даю пік собі плече. Ковже мені сир да масло, ковже мені сир да масло, то моє б тіло згасло. Бачите, поки ковалі нам допомагали виймати, то й опустили нам усе. Ну, бо такі вже. Думала, обійдемо, не могли Ковалі обійти, вже сам такі усього було трошки тоді, що робити. ниже. Причавили вже. Ну, ниць, Але добре, хороший, такі хороші. випечений видно, що хороший коровай. Нехай вже трохи поостиває Хай співає. наш коровай. Ой, ніхто не вгадає, що наше короває, це берводе, криничне є, шанок моке, пшеничне є, це берводе, іскрине це шанок моке, із пшенице. Ой, дайте мені голку, ой, дайте мені голку, шиниточку, шовку, пришити квітку.
Давайте, дівчата, берите, натичте коровая. Ні, то дівчаткам не давай, молодиці, молодиці, ви те дівочки дивіться. Молодиці, беріть шишки. Ну, становіться. Але ж Дивіться, ну, кобривно, рівненько, забариться, ну бариться не коліти. Акуратно, бо ще ж. Ей, обирайся короваю, ей, обирайся короваю, до зеленого гаю. То м'ято, то м'ято, то в червоне є квіти, то в червоне є квіти, то в червоне є квіти, щоб любились наші діти. Ой, хорош наш коровай, хороший, бо хороше є коровайнице радили, да хорошою йому пісеньку співали. Да багачий Іванико, батенько, да сіяв пшеницю на новині, да сіяв пшеницю на новині, да високі стоги на дворі, да високі стоги на дворі, ще вище коровай на столі. Ну де вже той медвідь бородатий, нехай йде викупає нас коровая. Воно загірне віддамо. Медведь бородатий, господар багатий, боїться приступити, коровая викупити, боїться рубля дати, коровая забрати. Медведь бородатий, господар багатий, боїться приступити, коровая викупити. Чи гроші які держиш? Боїться рубля дати, коровая забрати. Медведь бородатий, господар багатий, боїться приступити, коровая викупити, боїться рубля дати, коровая забрати. Ви те знаєте, добрий медвідь, побачив тут. Ну то це вже коровай, он який у вас хороший. А тебе там окрошка є сямнига? Це нас тут високі, ми Не шкода за його хороші. заплатити, звісно. Багатий медвідь. Багатий. Давай, я такі коровайниці, ложи. Добре начало буде нашим молодим. Ну, то як то кажуть, заначка ж буде. Звісно, Ой, дивіться, скільки наші ну то вже ж молоді. коровай мой. Ну то забирай на вино. Як же? Ну забирай Та вино коровая. ж Раз заплатив, то забирай. Та йди вже ж. Ви нас Високо сонечко